Машина «Макс» – спроможна озброєння українських військ. Це протимінна броньована бойова машина з підвищеним рівнем захисту від засідок. Вона здатна витримувати вогонь від стрілецької зброї, вибухи мін, а також саморобних вибухових пристроїв. Шасі витримує детонацію міни до 7 кг у тротиловому еквіваленті без значних пошкоджень. У бронемашині здатні розташовуватися 3 члени екіпажу – водій, командир та навідник, та до 6 десантників. Вони використовували ці машини в операції «Буря в пустині». Показали себе там успішно, тепер передали їх для нас. Перед бойовим застосуванням підрозділи Збройних сил проходять злагодження. Ми застали перший день тренувань. За 7 днів бійці мають опанувати послідовність дій у наступі і захоплення вогневої позиції ворога. Особовий склад військовослужбовець має знати своє штатне місце, свої дії відповідно до операцій, які будуть виконуватись на машині. Відповідно, має бути відпрацьована почерговість виходу та заходу в машину, щоб під час бою не було такого, що хтось залишився або хтось не зміг досягнути машини, машина поїхала без нього. Озброєна «Макс Про» великокаліберним кулеметом «Браунінг». Кулеметне гніздо куле непробивне та здатне обертатися на 360 градусів. Притягується рычаг, заганяється патрон в патронник ось цією кнопкою і легким нажанням работаю. Споряджена маса американського бронівика більше 12 тонн. Проте це не заважає машині набирати швидкість до 110 км за годину. Броневик «Макс Про» настільки легкий в використанні, що його може водити будь-яка людина, яка хоча б раз водила машину на автоматичній коробці передач. Вже незабаром ці машини полегшуватимуть нашим хлопцям виконання бойових завдань на шляху до перемоги.